Завтра по всій Україні штормове попередження. А Дніпропетровську дісталося вже сьогодні. Злива за кілька хвилин влаштувала в місті потоп. Автомобілі плавали, трамваї сходили з рейок. А люди кинулися до магазинів і базарів по гумові чоботи і надувні човни. Босоніж або у гумових капцях. Саме так на заняття сьогодні прийшли студенти Дніпропетровського інституту фізкультури. Все подвір'я, як десятки інших дніпропетровських подвір', затопило. Стільки грязі моють сюди, що йдеш і шльопки вже навіть застряють. Вже кілька штук порвалися. Третьокурсник Богдан таки дістався до корпусу на заняття із спринту. Кросівки довелося нести у руках. Студенти не можуть війти сюди в маніж. Розбиваються по колено в воді, йдуть. Автомашини позалівало. Вискакували, виїжджали, поки не залило. До порога в машини в воді стояли. Забиті стоки намагалися прочистити працівники водоканалу. Нічого надзвичайного у повені вони не побачили. Просто сильний дощ був одразу і не успівала. Робочий процес. Тим часом по місту у магазинах та на ринках люди кинулися скуповувати гумові чоботи, комбінезони та заброди. Продавець Костянтин радить взуття на високу воду. Лучше всього не короткий, а или забродний. Забродные. Но когда высокий уровень паводка, конечно, лучше полукомбинезон. Но в нем надо осторожно. Если в него наберется вода, то можно и с метровой глубины утонуть. Лодка у меня есть, конечно. Есть надувная лодка, сапоги забродные есть. А то у меня все заготовлено. К паводкам я готов. Зріс попит і на крупи. Продавці кажуть, ажіотаж, щоправда, не такий, як під час минулорічної підготовки до кінця світу, коли всі готувались до Армагеддону 2012. Люди беруть небагато, кілограми зо два, аби протриматися кілька тижнів. От арна уточка дуже хороша. Річку часто беруть, ріс беруть краснодарський. Через зливи та воду на дорогах побільшало аварій. Посеред однієї з вулиць у центрі міста трамвай зійшов із рейок та урізався у дерево. Люди не постраждали. Галина Сергеєва, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.